Розпочинаємо нашу ротацію дебільної, шизанутої української рок-музики в нашій програмі «Тихо якось». Вчора була Покрова, і Льоху закидали привітаннями, картинками, де мої друзі в соцмережах дуже оригінально надсилали привітання в особисті повідомлення. І я такий: о, сьогодні свято? Що ж за свято? Покрова? Яка Покрова така? Ну і лізу в Вікіпедію, тому що треба почитати нарешті, що це за свято. Тому доношу до наших слухачів рок-радіо, що Покрова – це свято справжніх українських рокерів, козаків, тому що сучасний український рок – це справжня повстанська пісня. Це крик душі, це коли вголос під металічні ріфи ми співаємо про Україну, за Україну, і ми всі проти ворогів. Тому ще раз Покровою, хай вона покриває Україну на протязі всього існування нашої держави. Захищаю від ворогів, і з Божою матір'ю в серці ми подолаємо усі негаразди. А я хочу поставити нову пісню, яку ще ніхто не чув. Навіть самі музиканти цього гурту почули її пару днів тому. Це новинка від гурту «Обрій». Реліз буде наприкінці жовтня, але ексклюзивно для слухачів рок-радіо пісня звучить у нас в ефірі. Справжній український метал!
працюю в промзоні, і ви знаєте, на всі свята наші робітники, які займаються важкою фізичною працею, не виходять на роботу. Тобто в неділю і на всі християнські свята в промзоні тиша. Але ми, рокери, маємо змогу прийти на репетицію іменно тоді, коли неділя чи якесь свято. Тому на всю промзону лунають гітарні рифи, барабанні збивки і істошні крики сучасного українського металу. Люди, які вигна війна, не грають у наших площах, вибухають тих днів, і контрольна у нас лиш ми. Масова брехня, послужи кров на лодя. Тихо якось. Другий місяць осені, і мені здається, що збільшилось українських релізів. Нарешті музиканти почали постити якісь свої нові пісні. Переважно це якесь гівно. Мені хотілося б, звісно, чути щось оригінальне, з нормальними текстами, мелодійними ходами. Але більшість українських рок-гуртів прагнуть успіху, тому роблять музику стандартну, нецікаву і під копірку. Є така тайна спільнота для обраних рокерів, називається «Рок-гурток». Вона знаходиться в Фейсбуці. І отам сидять оці самі матьорі українські рокери. Переважно ніхто з них нічого з себе не уявляє, але вони з насолодою критикують все нове, що виходить у нас в Україні. Якось я почав цікавитись, що ж там за люди сидять, слухати їхню музику, і поняв, що мені там не місце. За свій пафосний цинізм я був видалений з цієї спільноти обраних людей. Хвилювання лунно роздоріжжя двох вершин високих, зухвало розіпнуло перед мною глибочинь. Все моє біль печаля скаженіло шматування потоком неминучих і нестримних ярих змін.
зараз прозвучить віршик від Альоші. Нах, по-деревлянський, нах, Володя Зеленський, чи існують поняття пацанські, чи існує питання єврейське? Чи краще, коли Порошенко, чи гірше, коли Янукович? Плаче мідний Шевченко, вони усі однакові. Я суттєво понижу тарифи, посаджу усіх крадіїв. Так розповсюджують міфи серед лохів і биків. У пісюна є терпіння, приблизно хвилини дві. Людина – це сировиння, знищуй, керуй, дави! Горіло під хатою багаття, смажили ребра і бекон. Як привид була моя мати, призмою скрізь самогон. Той, що я пив другу сутку, той, що знайшов на горищі, похер на правлячі мутки, коли самі такі грішні. Ви ангели? Що? Серйозно? Палаючі дупи суспільства, гомілки всі в кульках венозних, незрячий театр блюзнірства. А вибір завжди зрозумілий, вибір то пекло струною. І як знайти в собі сили лишитись самим собою? Ти наче зеленока відьма, а я мале хлопче, що ненароком завітав в дрімучий ліс. До тебе вліз в твої чарівні пути. Та шрами на душі тріщать по швам та не дають забути ту злість, яку вже не спокути. Мале дівча блукало поміж люду, поміж повалених дерев буття. І так хотіло щирості без суму, та кожен, хто підходив, забирав життя. Руде волосся, щирі очі, весняна усмішка тату. Для когось відьма, а для когось всесвіт, що подолає пустоту. В радянські часи було таке кухонне мистецтво, як я його називаю. Це коли люди, які відчували свою приналежність до якоїсь еліти поетичного всесвіту, писали маленькі такі мініатюрні оповідання, де було дуже багато матюків. Герої мініатюр були якісь білочки, собачки і котики. І, звісно ж, по п'яні це все читалося на кухнях. Так як якихось розліку було небагато, телебачення було тільки 3 канала, тому ці всі оповідання прикрашали проведення алкогольного часу. В 90-х роках увірвався світ в оцих от мініатюр Лесь Підрівлянський. Його записи стали досить популярними, і він нагороджений епітетом
геній нашого часу. В Рівному був виступ генія, і я пішов послухати та подивитись на цю людину, познайомитись, так сказати, ближче з митцем. Митець вийшов на сцену, сказав «Слава Україні», «Вмикніть, будь ласка, світло», сів і почав читати. Читав переважно рекламні оповідання своїх нових книжок, рекламував свою п'єсу, яка йде в театрі. Через годину встав, сказав «До побачення» і пішов. На вигуки біс не вийшов. От я думаю, чи то альтернатива в душі поета йти проти системи, системи шоу-бізнеса? Чи це просто неповага до свого слухача? Геній вдавився своєю геніальністю. Ну а я буду читати його оповідання лише в вигляді книжок чи слухати на аудіокасетах. На виступи Леся Піддревлянського Льоха більше не піде. Як хто бігає для кайфу, хтось на працю поспішає, на бігу ковтає каву, бутербродом заїдає. А я бігаю від зомбі і від привидів ховаюсь, як би не було жахливо, помирати не збираюсь. Кажуть, класно спати в лісі і ходить на полювання, та мене цей рід заняття із дитинства не цікавить. Потікали вовкулаки і вампіри не кусають, бо мої сталеві нерви ігла їх не пробивають. Всі мої сподівання для цього світу занадто страшні, бо у мене до всього надзвичайний підхід. Люди ходять у спортзали, фітнеси та тренажери, а мої фізичні формі заздрять навіть всі спортсмени. То я бігаю, стріляю, то за кулами купаюсь, повсякденно я тренуюсь і суцільно розвиваюсь. Всі мої сподівання для цього світу занадто страшні, бо у мене до всього надзвичайний підхід. Наша рубрика «Крок у гівнорок», яка присвячується Вікторії та Ярославу Кондратенко, знову в ефірі нашої радіостанції. Як зробити нормальну гівнорок-групу – це дуже просто. Тобі повинен подобатись Король і Шут, Аліса, Сектор Газа, Гражданська оборона і ще зовсім трошки гурт Металіка. Це все ти поєднуєш в своїх трьох акордах, починаєш співати українською мовою, і світ бачить справжній лайно-хіт. Оцим переважно займається більшість українських рокерів. Пишуть лайно-хіти. Нема що робити! Я живу на Україні!
сфери, нема що робити. Я живу на Україні. Я родив стартом. Я рив там, що ви ближе. А ви мені вже капут. Наше рок-радіо має потужну ідею – нести до слухача справжній україномовний рок. Але всі радіостанції рано чи пізно починають створювати свій якийсь особливий формат. Музика стає однотипна, але у нас на радіо є можливість урізноманітнити музику в нашому ефірі. Тому і виходить наша програма «Тихо якось». Я намагаюсь відшукати для вас щось таке, в музичному, звісно, плані, що вас обов'язково здивує. І ви такі «Опа!» Я не очікував це почути на рок-радіо. І все тому, що це програма «Тихо якось». Останнім часом пишуться послання, країна встані. Гертруда в стані одна війни, а інша стала віршем паризьким з варіантів копій. Це все, що нині при тобі і в тобі, як сніг нью-йоркський, що часами тішить. Поетам, рибам, як процес згасання, листи складаєш поміж нів і файлів з приміткою для давніх адресатів. І клей, як цукор, язиком лизати, щоб склеїти ці віддалі і далі.
незвичну прозу. Один поцупив у кеймарті возик, уважно слуха, і це до вподоби. Гертруда в бронзі з ним веде розмову, немов буддист вшановує корову, і третє око розмина на лобі. Хлопці, які займаються професійно рок-музикою, а є виконавці, які себе не пов'язують взагалі з музикою як таковою, займаються цим як хобі, беруть гітарку, співають і виходить чомусь набагато краще, ніж у впевнених в собі рок-зірок. Хочу вмикнути пісню якраз, де непрофесійна людина просто взяла акустичну гітарку і заспівала пісню. Я думаю, слухачам буде цікаво зрозуміти, що можна отак по-простому взяти, заспівати, і ця пісня прозвучить у нас на рок-радіо. Шов Іванко до Марічки і дорогу коротав, що він взимку через річку провалився і пропав, і пропав. Плаче мила, плачуть діти, плачуть баби і діди, і несуть до річки квіти, де знайшли його сліди, його сліди. А Іван, а Іван, а Іван про це не знав, а Іванко тихо спав, спав на дні і бачив небо, він собі в ту мить літав. Кажуть батько, кажуть мати, кажуть куми, як то так. Ми Іванка добре знаємо, наш Іванко не рибак. Що ж робив він на тій річці, так ніхто й не узнав. А Іванко дома річки ніс букета і співав, і співав. Така мораль у цій пісні, як не хочеш, щоб лід тріснув, коли взимку йдеш по річці, не співай москальських пісень, москальських пісень. Тихо якось. У мене колись записувався гурт New Raid. Хлопці не вміли професійно грати під метроном, видобувати правильно звук, але грали вони справжній панк-рок. Записувались вони відразу наживо, і ви розумієте, що наживо записатися – це дуже важко. Але не в тому випадку, якщо ви панки з міста Луцьк. Тут головне – поматюкатись, накуритись, набухатись і завалити справжній панк-рок. Ну а ми, вибагливі слухачі, послухаємо, що з цього виходить. Я бачу тебе на інших телеканалах, я бачу в інтернеті, в порножурналах, ти зірка порнофільмів, відеопрокаті. Я не вхожу до числа твоїх фанатів, симулюєш кожне слово, симулюєш кожну дію, я скажу тобі відверто, ти не зірка, а повія.
все прекрасно, але твоя зірка згасне. В цьому житті все прекрасно, але твоя зірка згасне. В цьому житті все прекрасно. Прекрасно. Прекрасно, але твоя зірка згасне. Тихо якось. Що в цій програмі у мене дуже багато панк-рок-гуртів. Лайно-панк, в принципі, рулить. І я хотів би зараз ще поставити пісню чернівецьких панків гурту «Серцевий напад». Раніше вони бентежили думки дівчонок. Їх кохала вся українська неформальна молодь. А зараз вокаліст постить свої позорні фотографії, як він відпочиває на курортах Єгипту та Турції. Ну і іноді постить, що він продавець рок-н-рольного мерчу в чернівецькому ларьку. Але я нагадаю, що гурт «Серцевий напад» – це дійсно круті і мелодійні, і драйвові панк-рокери. Білі кеди носиш, батьків на пиво просиш, забуваєш на навчання, хобі одне кохання. Всі з тобою хочуть бути, ти обожнюєш все чути, ти одна на цілий світ, ти кубасишся під фрит. Я вже згадав такого персонажа львівського неформала, якого звуть Кумар. Він співав в гурті «Тостер». Після «Тостера» у нього було дуже багато панкових вдалих проєктів з крутими текстами. Це «Люстри Чижевського», це «Ред Байт». Але став популярний він завдячуючи гурту 1914 року. Вони співають на англійській мові, грають злосний метал і в піснях реконструюють Першу світову війну. І це прикро, коли панк-рокер з класними ідеями стає популярний як аніматор. Якщо стається жопа або дупа у житті, ти не журися, в розпач не впадай. Вийди на балкон вночі і гучно закричи, а краще як скажений заволай. Так щоб тебе почув нічний ларьок і мусора, сусідалка, швахтер з парадняка. Це просто жопа і неабияка. Це хижа жопа росикогняка. Це просто жопа і неабияка. Це люта дупа просекопняка. Насувається здаля, її одразу можна не впізнать. Кудлата як собака і косюча, мов змія, як на криї нікуди тікать. Бо з жопи не втечеш і всьому власне її суть, крізь неї проляга життєва путь. Це просто жопа і неабияка.
жопа. Просто копняка. Це просто жопа. І не пиляка. Це люта дупа. Просто копняка. Свої плюси, життєвий досвід, ось один з плюсів. Почути можна в дубі відповідні голоси, крізь пледиво застіраних трусів. Становище нормальне в жопі не біда. Допоки не підкралася пизда. А так це просто жопа. Хоч не абияка. Це хижа жопа. Просто копняка. Це просто жопа. І не абияка. Це люта дупа. Просто копняка. Зверніть увагу, російською, а ви купуйте квитки на останні і над собою смійтеся. Ярмак, білий птах, а по небу летів і знову російською. Поет, ніби й за Україну хотів, але мовою чужого війська. Для чого ж такі герої, що живуть на цій території і розпинають її на плащаниці заради російськомовної аудиторії? Потап судить таланти і голос України. Та він є неумісною тут персоною, тому що сам співає, пробачте, про заїбала і заїбісь російською мовою. Якщо ж реп і поп-жанри стали основою, то їх виконавці повинні бути представниками української творчості серед сучасної молоді. А що ж ви хотіли? Де пожав Джиммі Сіл? Безглузді текста, одна рефлексія, мова чужа, ваша творчість уся. Тихе ехо Росії, тому й солдат там на стінці. У Бога щось спросив, вони не українці. Ви малороси, жертви кайки і копірки, діти московської пробірки, в серця нічого не кладете, за гроші б'єте, як копілки, перед вами Україна. А ви зібралися її тут поклювати крупки на коліна? Під ногами ваша істинна мати розстелила свої дбайливі руки, а ви ведете її заковану в лахміті у Богу, де вона з позору, опустивши очі, молячись Богу, що вскрив її покровом ночі. Але виступайте з заявами. Ми проти війни. Це все політики, це все вони. А ви, популісти, кривавого банкету заробляєте, мовою загарбника співаючи куплети, імпотенти лінгвісти, кремльовського фальцету на крові, що солдат жарить смачні омлети, забуваєте, що мовне і історичне значення є основою державотворення і цілісності суверенітету. Зараз тут скажуть, о, ти проти російськомовного населення. Так, я проти російськомовного населення. А тепер до мене. 4 роки прожив за кордоном. Вивчив, розмовляючи іноземну мову, а не кричав там, вимагаючи, щоб зробили мою. А ви розмовляєте чужою, маючи свою. Так хто ви? Не росіяни і не українці. Моральні каліки або душевно хворі. Не поважаєте мову корінного населення території цієї і її героїв. Ні, я не расист. Говоріть як хочете, з друзями, родиною у своєму колі. Але українська повинна бути єдиною на обов'язковій основі в дитсадку, школі, вищому навчальному закладі чи держустанові. Горить наша хата. Безжальний вогонь, і не врятуватись від червоних долонь. Горить наша хата, горить барахло. Що будемо рятувати, майно чи добро?
гроші спасе, а третій горілку чи відро морфію. І лише один ікону несе. Як всіх чужий серед своїх, бо ікону врятував не для себе, а для всіх. Як всіх свій серед чужих, бо чудово розуміє їх. Врятує рожева свиня, чи гроші замінять райських музик, чи небо наблизить відро морфія. Лише твоя віра, твій рятівник. Як всіх чужий серед своїх, бо ікону рятував не для себе, а для всіх. Як всіх свій серед чужих, бо чудово розуміє. Тихо якось. Всім до побачення, до слідуючого вівторка. Ми знову з вами послухаємо дібільну, не попсову, українську рок-музику в програмі «Тихо якось». На горі соловей співає, дівчинонька з гори виглядає. Ладдя біле, лишко рум'яне, гей-гей, закохала серденько моє. Ой, ти гора, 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 ти кохання мені принесла. Буде голянка, буде, буде, твої мила потомка мене. Ой, ти гора, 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 ти кохання мені принесла. Буде голянка, та й буде, буде.
мене.